Участь у фотосесії для благодійного календаря узяли шестеро творчих дніпровців, ще шестеро – кияни. Жовтень в календарі представляє місцевий дизайнер і громадський діяч Максим Голдін. Розповідає, новий, незвичайний для нього досвід виявився дуже цікавим. Да кайф такий. Драйвовий була така обстановка, ми робили ті, ось оце, оце, руки, ноги, усе було у фарбі. Я з заплющеними очима сидів, і я не розумів, що вибивається, тобто я не бачив, що буде у підсумку. Тобто у підсумку я вже побачив на фотографії у фотографа. Розмалювала героїв календаря місцева художниця Людмила. Сама також представила один із місяців – грудень. Частіше, каже, малює мурали на стінах. Працювати із людьми – зовсім інша справа. Усі герої з різними характерами та думками, тож підбирала кольори індивідуально. Людина – це людина там. Вона рухається, вона з тобою спілкується, вона з тобою контактує, вона тобі віддає свою енергію, вона віддає свої емоції, позитивні чи негативні. Та? І під час цих емоцій ти віддаєш їй в кольорах ті свої відчуття, які ти відчуваєш при цьому контакті. Придбати благодійний календар «Колір як ти» можна буде вже найближчим часом за передзамовленням. Заказ можна буде зробити через Google форму, оставив свої координати, свої пожелання і з вами зв'яжеться. Наша головна задача не зібрати определенну якусь суму, а іменно оказати допомогу в столь предновогодній період діткам, які дійсно цього хочуть і нуждаються в цьому. Кирило Бережний, Олександр Височин. Новини 9 каналу.